В ефірі новини у студії Тетяна Климчук. Вітаю вас. З нами працює сурдоперекладачка Ольга Крот. І у цьому випуску ми вам розкажемо про таке. У суботу минуло 3 місяці, як обласна адміністрація через карантинні обмеження почала проводити онлайн-брифінги. За цей час їх вийшло понад 70. Присвячені брифінги переважно коронавірусу та карантину. Ми трохи вже затримуємо час. Готові? Сергій Вікторович? Да. 369-ту річницю Берестецької битви на Рівненщині відзначили в умовах карантинних обмежень. Цьогоріч з усіх традиційних заходів провели лише панахиду за загиблими козаками Богдана Хмельницького. Волонтери прибрали подвір'я костелу Святого Лаврентія в селі Тайкури Рівненського району. Я помахаю Андрію і шукати мусяв, а він хибиває. Через різке зростання кількості хворих на коронавірус відсьогодні уряд посилив контроль за дотриманням карантинних обмежень. Зокрема, йдеться про те, що у громадських місцях обов'язково одягати на ніс і рот маски, дотримуватися соціальної дистанції, мати при собі документи, які посвідчують особу. Також заборонено перевозити пасажирів більше, аніж є посадкових місць. А в освітніх закладах не збирати групи більше 10 осіб. На дотриманні цих вимог у Рівному та області наголосили під час спільного брифінгу голова облдержадміністрації Віталій Коваль та міський голова Володимир Хомко. Від сьогодні діє постанова Кабінету міністрів України, яка впроваджує нові карантинні заходи в Україні. Зокрема, на території України під час дії карантину забороняється перебування в громадських закладах і транспорті без засобів індивідуального захисту, які закривають нос та рот. Перебування на вулиці без посвідчення, що встановлює особу, участь в масових заходах в кількості більше однієї особи на 5 метрів квадратних площі будівлі та дотримання дистанції не менше 1,5 метра між учасниками. Я і обласна адміністрація бачимо чітко, що якщо не вже їм дієвих заходів, то очевидно, що буде більше, ніж 300, буде ріст, і ріст іде щоденно. Тому, безумовно, будуть посилені ці заходи, отримали доручення відповідно не тільки від нас, а й від Кабінету міністрів отримала доручення поліція. Будуть великі штрафи до тих всіх, хто не дотримується карантину. Стосується секонд-хендів, ринків і таке інше. Троє людей померли цими вихідними від ускладнень, викликаних коронавірусом. Це 48-річна жінка з селища Клесів, 78-річний житель села Ходоси Рівненського району та 58-річний чоловік із Костополя. З початку пандемії в області 58 летальних випадків. Станом на ранок на Рівненщині підтверджено 23 нові випадки COVID-19. За суботу та неділю коронавірус виявили у 183 жителів області. Загалом з початку пандемії зареєстровано 2982 випадки захворювання на коронавірус. Подолали COVID-19 1514 людей. На перевірці в лабораторіях залишається 416 зразків. Дев'ять грубих порушень карантину виявили цими вихідними на Рівненщині у ході рейдових перевірок. Їх здійснили мобільні групи у складі поліцейських та працівників Держпродспоживслужби. Як повідомив заступник начальника Нацполіції області Руслан Стрельбицький, перевіряли близько 600 закладів громадського харчування, магазинів, готелей та хостелів. Протягом 20-21 червня на власників та адміністраторів було складено 5 протоколів про адмінпорушення. Їм загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Ще по 4 випадках проводиться перевірка. Зокрема, було зафіксовано обслуговування у закритих приміщеннях, велике скупчення людей. Загалом у період карантину на Рівненщині зареєстровано понад 3,5 тисяч повідомлень про порушення. Складено 211 адмінпротоколів, із яких 69 розглянуті судами, а за 15 накладено штраф на суму 255 тисяч гривень. Перевіряємо дотримання карантинних обмежень. У вас тільки працює літній? Всередині ніхто не відпочиває? В цьому залі. Доброго дня. Ми виявили 9 грубих порушень,
Зокрема, такі порушення нами було виявлено в обласному центрі міста Рівне, в місті Костопіль, місто Березне, де власники безпосередніх самих закладів не забезпечили дотримання карантинних обмежень. Мета даних карантинних заходів не складання адміністративного протоколу, мета донесення до представників малого і середнього бізнесу, до керівників підприємств установ організацій безпосередньо дотримання карантинних обмежень. Рух внутрішньообласних маршруток на Рівненщині поки що не відновлюватимуть. Цю інформацію підтвердив речник облдержадміністрації Олександр Поліщук. Питання сьогодні розглядала обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, але остаточне рішення вирішили відкласти до кінця тижня. Причиною є високі показники інцидентності. Чиновники моніторитимуть їх протягом 3 днів, а тоді зроблять висновок. Натомість перевізники були готові вирушити в рейси завтра зранку, пояснив президент громадської організації «Союз перевізників України» Валентин Демчук. Він налаштований додатково обговорити ситуацію з представниками комісії. Є постанова Кабінету міністрів, її потрібно виконувати. Написано, що відновлюється перевезення. В якому режимі? Яка комісія? При чому тут комісія? Вона має діяти в межах законодавства. Додатком додати, що на період карантину дотримання протиепідеміологічних заходів і так далі. Нагадаємо, минулого понеділка під облдержадміністрацією з'їхалось понад півсотні автобусів. Таким чином перевізники вирішили влаштувати протест проти заборони відновлювати перевезення. Нелегальні перевізники зайшли на ринок, освоїли його і навіть їздять уже по графіках, заявив тоді Валентин Демчук. За словами першого заступника голови облдержадміністрації Сергія Подоліна, до уряду скерували звернення із проханням дозволити відновити перевезення в режимі 50% від сидячих місць. У суботу минуло 3 місяці, як обласна адміністрація замість традиційних прес-конференцій почала проводити онлайн-брифінги. За цей час на сторінці адміністрації у Фейсбук їх вийшло понад 70. Присвячені брифінги переважно коронавірусу та карантину. Коментарі з них упродовж останніх 3 місяців можна було побачити майже у кожному випуску наших новин. Журналісти Суспільного після тривалої перерви знову завітали до облдержадміністрації. За кулісся організації та проведення щоденних онлайн-брифінгів бачив Максим Коломис. 3 місяці тому у Рівненській облдержадміністрації розпочали роботу, що багато в чому нагадує будні телевізійників. Телекамера, пересувна студія і учасники, які відповідають в прямому ефірі. Коли ми почали транслювати онлайн-брифінги не лише для журналістів, а й для мешканців області через Фейсбук Рівненської ОДА і через окремі телевізійні канали нашої області, люди почали безпосередньо заходити на Фейсбук-сторінку Рівненської облдержадміністрації, залишати свої запитання. Хтось запитує про свою конкретну лікарню, хтось запитує про свій під'їзд. Ті максимально точкові проблеми, які їх хвилюють, немає ще ні одного запитання до нас, до Рівненського ДА, від суспільства, від журналістів, на яке би ми не відповіли. Перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Подолін – один з тих, хто найчастіше бере участь в онлайн-брифінгах про коронавірус. 2-тижневу перерву довелося зробити, коли стало відомо, що посадовець сам захворів на ковід. Ми трохи вже затримуємо час. Готові? Сергій Вікторович? Так. За те, як проходили брифінги, я чаще проглядав, як я відповідав на цих брифінгах, які є до себе особисто в мене зауваження. Кожен переглядає? Не кожен на початку, але потім якось воно дійшло до автоматизму. Сьогодні я вже не дивлюсь, а коли закінчиться робочий день, то вже використовуючи Укрнет Рівне, наприклад, дивлюсь вже, що я там наговорив, в принципі, чи дійсно та інформація, яка була доведена до журналістів, вона є правильною. За словами Сергія Подоліна, плануючи робочий день, він щонайменше 2 години виділяє на підготовку до брифінгу. Перелік запитань отримує за 1,5 години до початку. Готується з допомогою помічників, розповідає, що без форс-мажорів все ж не обходиться, але він звик знаходити в цьому користь. Запитання від журналістів заставляють більш конкретніше орієнтуватися в цифрах, в датах, нормативних документів, то все-таки це систематизує і роботи, вони є додаткові, є плюси для того, щоб управлінчески давати ті ж самі доручення керівникам структурних підрозділів, контролювати їх.
Робота в умовах карантину, у тому числі організація онлайн-брифінгів, вимагає додаткових зусиль у речника обласної адміністрації Олександра Поліщука. В більшості це почалася зупинка робочих місць, там всіх відправили на самоізоляцію, додому. Робота зупинилася, то у нас тут в Рівненській ОДА вона навпаки зросла. З березня я приїжджаю на роботу о 8+, ранку виїжджаю о 8+, о 9+, вечора. Моя дівчина жартує, що бачачи мене дуже часто лише по вихідних, каже, ну так, ти ж працюєш в Києві, це вона мене підколює. Ви можете звертатись за телефоном 063-220-46-56. Це мій особистий телефон. Постійно я доступний в будь-який час дня і ночі. Найменше на труднощі з підготовкою до брифінгів скаржиться головний санітарний лікар області Роман Сафонов. Запитання журналістів стосуються його щоденної роботи, тому відповідати на них, каже, зовсім не складно. Набагато складніше дивитись на те, що люди, до яких ти звертаєшся майже щодня з екрану або письмово, не прислухаються до цього. Складно іноді бере розпач, коли ходиш по місту і бачиш, скільки роботи додасться інфекціоністам, епідеміологам, скільки людей будуть плакати по ночах від втоми. От іноді оце найбільше, напевне, важко. За останній місяць, за словами Олександра Поліщука, йому почали надсилати все більше запитань, які не стосуються коронавірусу. Тому в облдержадміністрації замислюються над тим, щоб продовжити традицію проведення онлайн-брифінгів і після карантину. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. 24 населених пункти були без електропостачання на Рівненщині станом на 9 ранку. Як повідомила Суспільному речниця Рівнеобленерго Алла Ліхачова, найбільше постраждали північні райони області. Причина знеструмлень – вчорашні шквали, град, грози та пориви вітру швидкістю 15-20 метрів за секунду. Також через негоду поблизу села Немовичі Сарненського району та у селі Велике селище Березнівського району рятувальники очистили проїжджі частини автодоріг від повалених дерев. Крім того, у Зарічному рятувальники відкачали воду з підтопленого приватного житлового будинку. У місті Добровиця затопило одну із вулиць. Існувала загроза підтоплення кількох приватних будівель. Рятувальники за допомогою мотопомпи та спецтехніки воду відкачали. Про це повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Станом на 16 годину електропостачання відновили в усіх населених пунктах Рівненської області, окрім Клевання. За словами речниці Рівнеобленерго Алли Ліхачової, відновити електропостачання там мають до кінця дня. Негода найбільше зачепила Березнівський, Володимирецький, Дубровицький і Рівненський райони. Якщо говорити про причини знеструмлень, то головна причина – це падіння гілок дерев і обриви електромереж. За словами провідної синоптикині обласного гідрометеоцентру Тетяни Пророк, на Рівненщині місцями пориви вітру до 20 метрів за секунду, рясні дощі та град триватимуть до четверга. Триста 69-ту річницю Берестецької битви на Рівненщині відзначили в умовах карантинних обмежень. Цьогоріч з усіх традиційних заходів перевели лише панахиду за загиблими козаками Богдана Хмельницького. Літургію у Свято-Георгіївському монастирі очолив голова Православної церкви України Епіфаній. За даними Нацполіції, у ній взяло участь близько 300 осіб. На вході усіх міряли температуру та перевіряли наявність масок. Жителька Корецького району Ганна Жмура на козацькі могили приїздить кілька років поспіль. Внутрішньообласні пасажирські перевезення через карантин скасовані, тому транспорт організував священик з їхнього приходу. Своєю історією, своїм гарним архітектурною спорудою, службою Божою відбувається в храмі. Все тут притягує.
Цьогоріч через карантин відзначення річниці битви під Берестечком, в якій козацьке військо Хмельницького зійшлося з армією Речі Посполитої, обмежили панахідою та покладанням квітів. На вході до Святогеоргіївського монастиря чергували медики, які безконтактно міряли температуру приїжджим. Міряємо температуру, перевіряємо наявність масок. І якщо температура нормальна, ми людей пропускаємо. Це не повномасштабний захід. Це просто річниця. Наступного року буде ювілейна річниця, і тут має відбутися служба. Це стіни, вони дихають Духом Святим. Тому дуже важливо провести цю урочисту службу. Концерту, ярмарку сьогодні не буде, і усі з розумінням ставляться до ситуації. Літургію у Святогеоргіївському монастирі очолив глава Православної церкви України Епіфаній. Ми прославляємо ту велич, яка була проявлена тут, хоча вони зазнали певною мірою поразки, але для нас це є таке священне місце, тому що протягом століть наш український народ боровся за те, щоб мати свою незалежну державу і мати свою незалежну українську церкву. На сході України точиться неоголошена війна і гинуть наші славні захисники, тому ми будемо молитися і за тих, які вже відійшли у вічність, і за тих, які зараз достойно виконують той подвиг, який покладений на них по захисту нашої територіальної цілісності. Малочисельними цьогоріч були під Берестечком табори представників сучасного українського козацтва, хоча і цього разу приїхали козаки з різних областей. Мало людей, бо хоч козаки поз'їжджалися і з Рівненщини, Луцька, зі Львова, ну поз'їжджалися зі Львова, з навколишніх міст, що могли, але ну трошки коронавірус завадив, щоб приїхало багато козаків чи людей, які хотіли би побувати тут. Вже наступного року в Україні відзначатимуть 370-ту річницю битви під Берестечком. Руслан Савуляк, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Митрополит Епіфаній учора також заклав капсулу під будівництво нового храму у Гурбинському монастирі. Як повідомляє прес-служба Рівненської єпархії ПЦУ, на території монастиря планують збудувати храм на честь святителя Спиридона Тріумфунського. На честь загиблих упівців у Гурбах планують також облаштувати мурал у вигляді тріумфальної арки, другий ряд крипт та відновити криївку, яка стане частиною меморіального комплексу. Урочище Гурби вважається місцем найбільшого бою УПА. Нагадаємо, у квітні 1944-го на Великдень у відкритому протистоянні зійшлися 5 тисяч повстанців та 30 тисяч солдатів НКВС. Бій закінчився перемогою радянських військ. Втім, оточити та знищити бійців УПА вони не змогли. Волонтери прибрали подвір'я костелу Святого Лаврентія в селі Тайкури Рівненського району. У прибиранні, яке відбулося цієї суботи, взяли участь до 30 осіб. Вони також послухали розповідь про історію цієї пам'ятки та обговорили з чиновниками перспективи розвитку туристичного об'єкту. Це територія костелу Святого Лаврентія у Тайкурах. Тут майже 30 небайдужих влаштували толоку. Це дуже добре для природи і для нас. Ну і на карантині веселіше трошки. Найбільше бутилок, якихось бумажок, кості якісь понаходили. Ну багато всього. Костел такий великий, дивовижний якийсь. Ну, мені сподобалось. Толоку організували декілька волонтерських громадських об'єднань. На думку очільниці Асоціації лідерів туристичних агентств Жанни Бондар, костел має потенціал через цікаву історію та чимало легенд. Але якщо за ним не слідкувати, через декілька десятків років це місце зникне. Та коронакриза, яка так сильно вплинула на туристичний сектор в цілому і, зокрема, в Україні, стала для нас певним поштовхом для того, щоб звернути більшу увагу на внутрішній туризм. Туристичний сектор зараз не стоїть осторонь. Ми працюємо, ми створили громадську організацію, яка займається такою справою. І ми просимо всіх небайдужих долучитися. Це знакова місцина у нас на Рівненщині. Ну, багато людей з'їхалось. Природа така, ви чуєте, як солові співають. Ну, це релакс. Ми, чесно говорячи, тут не...
на панщині, а отримуємо дуже велике задоволення. Завжди ми готуємо пакетів багато, тому що виїжджаємо часто командою дуже великою, буває, що цілу вантажну машину назбираємо. Це залежить від того, в яку місцину попадемо. За годину учасники толоки зібрали більше 20 мішків. Їх вивезуть цим сміттєвозом. Переважна частина сміття – це викинуті скляні пляшки. Люди тут проводять свій вільний час, випивають, а й не виносять за собою. Оце така велика біда. Ми в основному працюємо по лісах, це наш перший такий виїзд в історичне таке місце. Ми просто об'єднані люди якоюсь певною ідеєю. Ідеєю, що просто що треба саме основне це залучати молодь. Я помахаю Андрію і шукати мусяв, а вони всі бувають. Костел Святого Лаврентія – пам'ятка архітектури національного значення. Його в 1710 році побудував магнат Лаврентій Пепловський. Представниця обласного краєзнавчого музею Тетяна Міненко каже, це бароко. Довгий час це був парафіяльний костел, тобто центральний на багато сіл і містечок маленьких. Тут ховали місцеву шляхту, тут ховали місцевих магнатів в криптах цього костелу. Працював він діючим був до 1939 року, до приходу радянської влади. Згодом тут був склад збіжжя колгоспний. От за часів війни в криптах костелу люди ховалися від бомбардувань. Тепер костел занедбаний та аварійний. Аби місце вабило туристів, слід вичистити його від зілля, накрити агроволокном та засипати щебенем, вважає Жанна Бондар. Після приєднання Тайкур до Коринської громади почали робити геодезичну зйомку та розробляти генплан села, повідомив голова ОТГ Роман Горбатюк-Василейко. Його мають завершити за 3-4 місяці. Простішими словами, це дозволить те, щоб в подальшому не можна було відвести під якесь інше цільове призначення дану земельну ділянку, або щоб ніхто якби її України, такими простими словами сказати, не відхватив. Воно буде закріплено, що це закріплена земельна ділянка за історичною пам'яткою. Спільно там із містом зараз пробуємо розробити такий веломаршрут, в тому числі із заїздом саме в Тайкури. Також Коринська громада має угоду про співпрацю з однією з польських гмін. Голова громади планує запросити гостей з-за кордону відвідати костел. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Перший концерт від початку карантину зіграла рівненська музикантка Людмила Скрипка. Відбувся він в суботу ввечері на Майдані Незалежності у Рівному. Скрипалька виконала як класичні композиції своєї програми, так і нові, які підготувала під час вимушеної перерви. Концерт тривав годину. За цей час до музикантки та слухачів двічі підходили патрульні та робили зауваження з приводу дотримання дистанції та відсутності масок, але виступ не припинили. Закликала дотримуватися вимог карантину і сама скрипалька. Нагадаємо, Людмила Скрипка – учасниця вокально-інструментального тріо «Срібна терція». При цьому вже п'ятий рік вона виступає із сольною програмою. Абсолютний імпровіз. Це такий фактично репетиційний процес, скажімо так. Все експромтом, ні жодної програми. Наразі у мене все. Більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті та на сторінці нашого телеканалу у Фейсбуці. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який бачите на екрані. У студії працювала я, Тетяна Климчук, та сурдоперекладачка Ольга Крот. Бережіть себе.